Берегти та розвивати різдвяні традиції нашого регіону, розкрити зміст вертепного дійства та виконання як сучасних, так і давніх різдвяних пісенних творів. Саме це є метою фестивалю «Магія Різдва», який наразі проходить у виноградівських закладах освіти. З 13 по 14 грудня у нашій територіальній громаді проходить захід «Магія Різдва». Цей захід, ініціаторами цього заходу є відділ освіти, молоді і спорту та комунальна установа «Центр обслуговування закладів освіти». Участь у цьому заході приймають заклади загальної середньої освіти нашої громади, але до цього заходу долучилися не тільки учні шкіл, а долучилися батьки, долучилися вчителі, долучилися бабусі, дідусі наших учнів. Фестиваль проходить у форматі флешмобу. Школярі відвідують навчальні заклади, колядують і показують творчі виступи та передають естафету наступній школі. Ми символізували, ніби кожен заклад – це є хата, це є дім, це є сім'я. І ми хотіли, щоб кожна школа, кожна сім'я прийняла колядників, підготувала своїх і, відповідно, передала естафету, передала челендж у наступний заклад. Кожен заклад показав традиції святкування Різдва, які є саме у нього, традиції святкування своєї сім'ї і обмінявся досвідом. Родзинкою фестивалю є виступ вертепу, який підготували учні Виноградівської гімназії. Цей захід, він ще раз показує нам, що наше нове покоління, воно хоче відновити всі традиції і понести далі для майбутніх поколінь наших. Всі заклади освіти, які прийняли участь у заході «Магія Різдва», будуть відзначені грошовими винагородами. Участь у такому заході надала можливість учням не тільки зацікавитися українським фольклором, а й об'єднатися та з користю провести час. Діти з радістю приймають участь у таких заходах взагалі. Це нас згуртувало, це дало нам можливість провести разом неймовірний період часу, коли ми колядували, коли ми з захопленням згадували, як це було давно і як це є зараз, коли ми могли порівняти це. Учні від фестивалю просто в захваті. Кажуть, що старанно до нього готувалися та з нетерпінням очікували на виступ. Мені дуже подобається ця акція, тому що я вважаю, що потрібно зберігати традиції і передавати їх наступним поколінням. Це покаже нашу національність. Можна в першу чергу добре повеселитись. Це також добре об'єднує. Як ви знаєте, Україна – це з давніх давен християнська країна. І ці традиції, мені здається, дуже важливі в даний момент, в момент війни. Ось тому я думаю, це досить позитивний захід. Заходи благодійні. Всі вилучені кошти передадуть на потреби Збройних сил України.